Вітання землякам. Бердянь 24 видав майже піврічний сезон подкастів, і зараз ми трохи вирішили змінити формат. Замість однієї головної теми будемо обговорювати найголовніші новини тижня, додамо трохи власних думок, оцінок, інсайдів. Отож, сьогодні старт нового сезону. Віталій, Катерина, вітаю вас. Всім привіт. Привіт. Чи не найбільша увага зараз прикута до Курська? Тема глобальна, але в контексті Бердянська вона цікава тим, що біженців з визволеної українськими військами території зараз відправлятимуть до Бердянська. Як вам така перспектива? Це просто нонсенс. Тягти зі своєї території росіян на окуповану, де фронт, ну так, в Бердянську тихо, але там скільки, 100-150, скільки там кілометрів до фронту, до бойових дій, і Росія така велика, чому не будь-куди, чому саме на окуповані території? Але з іншого боку, я розумію, що там є куди їх селити. У нас на окупованих територіях на Приазов'ї багато баз відпочинку, санаторіїв, готелів порожніх, віджатих. І є умови, є місця, де їх розташовувати, цих людей. Знову ж таки, це пропаганда додаткова, бо це ще одна можливість наголосити, що ми один народ, ми приймаємо своїх. Дивіться, від ЗСУ постраждали, так, погані, які обстрілюють наші землі, але ми їх приймаємо. Запорізька область, бердянці приймають росіян, збирають гуманітарну допомогу. Вони їм там дуже раді, співчувають і так далі, і так далі. Ну, а ця от гуманітарна допомога, це взагалі навіть там смішно, да? Як наші зібрали 100 наборів. 100 наборів, це взагалі, ну, це такий мізер, це просто... Це настільки смішно, що про це навіть не варто було казати. Вони зібрали 100 наборів, всі такі щасливі, але мені подобається ідея, що ці люди, котрі приїдуть з окупованої Україною територією, так? З визволеної Україною. Називають, да, називаємо це визволеною. Вони приїдуть на ці тимчасово окуповані території і, може, подивляться і подумають, а чого ми взагалі їх тут звільняти збирались? Ну, ради чого? Ну, це ті, хто не розуміють там. Чи навпаки ті, а хто... мені здається, взагалі і не розуміють, і не зрозуміють. Бо зараз багато оцих от відео, да? Оці от заклики до Владимира Владимировича спасти їх. І коли вони кажуть, що ми ж з першого дня підтримували СВО, ми зараз підтримуємо, ми за війну... Але допоможіть нам. Вони ось. Невиправні просто. Так тобі ось дають. Ти за війну, ти спонсорувала війну, ти підтримуєш війну. Тобі наслідки. Тобі зараз дозволяють подивитися на війну, так би мовити, з першого ряду, да? Росіяни мають зрозуміти, що в цю гру можна грати вдвох. І війна, і це типу СВО, це не обов'язково лише буде на території України, що це може прийти до вас, і ось воно прийшло до вас, і ви цього хочете. Зараз я сподіваюся, що в них будуть якісь питання з'являтися до себе, до влади, до ситуації взагалі. І якщо дійсно вони з'являться в Бердянську, поки не бачила таких новин, бачила сюжет, не знаю, чи це підставні герої чи ні, що заселяють в базу відпочинку курчан в Кирилівці. Якщо в Бердянську таке теж з'явиться, я гадаю, що не всі, але деякі бердянці не зможуть стриматися, і гості наслухаються про себе, про СВО, про своїх мальчиків, освободителів і так далі. Ну, можливо, але все-таки ми зараз, ну не ми, а бердянці, які в окупації, вони у програшному становищі, особливо там і не вискажеш в лице те, що ти хочеш сказати, бо одразу донесуть, і хоч вони там переселенці, біженці, бомжі, як завгодно їх можна називати, але вони привілейовані в будь-якому випадку в порівнянні з тими, кого Росія окупувала, ну, з нашими земляками, які зараз знаходяться в захопленому місті. Якби була можливість, та, звичайно, там би не стримувалися, я думаю, там би стільки гарних слів. Ви замовляли війну, ось вона з доставкою на дом до вас прийшла. Чому ви тікаєте? Чому ви не виходите з російськими прапорами? Да, там не виражаєте жодного обурення, тому що війська іншої держави заїхали до вас.
Вони виражають обурення, але до своєї російської влади. Типу, чого нас не захистили? Вже ж є там відвідоси, бачили, як там люди незадоволені, що їхні домівки там не захистили. Але ще плюс в тому, що ми не знаємо, де зупиняться українські війська. Ну, зараз там мова йде про Суджу. Зараз мова йде про Суджу, як вже там доконаний факт. Але докуди наші зайдуть і закріпляться, це ще під питанням. Який буде взагалі обсяг цієї території? Цікаво, що росіяни на своїх центральних каналах вже згадують про те, що так, це жахливо, там вторглися на нашу територію і так далі, але подивіться на Росію загальну карту. Вона така велика, і порівняно з Росією, це не така вже велика територія. Можливо, нам доведеться пожертвувати цими територіями. Тобто вони вже своє населення до цього готують, і якщо знадобиться, вони знайдуть пропаганду, яка виправдає те, що вони віддали ці території. Я не думаю, що вони будуть сильно захищати своїх людей там. Та там, може, і територія така собі, знаєш, воно там, здається, що у нас з'явились тепер козирі там на якихось там потенційних перемовинах, да? Але там така територія, що, може, вони і не захочуть її повертати. Типу, нам потрібен цей сухопутний коридор на Крим, а цю залишайте собі. Розставляють пріоритети. Так, залишайте її собі, а ми воюємо далі. Типу, нам ця частина не цікава. А ось ти зачепив цю тему, і те, про що бордянці також, да? От з огляду на Курськ, постійно зараз балакають. А чи готові росіяни мінятися? Я думаю, ні, але там те, що відбувається в Бердянську, що от відчувається, що фінансування дуже сильно поменшало. Щось і будівництво залізниці призупинилось, взагалі там то паливо дорожче. І є відчуття, що на паузі взагалі там все встало. А через що ця пауза? Через кризу якусь. Так, і через ці от події, може, там у бердянців і з'являється надія, що зараз там щось зміниться. Ну, згадайте оцей похід так на Москву. Теж була надія, що щось зміниться, але якось так воно різко все обірвалося, все. Тому, мені здається, зараз не треба себе якимись ілюзіями прямо... Та ні, ми вже навчились, мені здається, там якось там контролювати ці от емоції, котрі тебе відправляють морально вже в Бердянськ, і вже всі чекають вже 100%. Потім боляче приземлятися. Так. Вже... Але з іншого боку, от уже тривалий час не було якихось таких оптимістичних подій, і зараз... Навіть розмови про це, вони все одно якісь там приємні емоції та викликають. Моральний дух підіймає. Так, не налаштовуємось на ідеальний варіант, там, да, готуємося до гіршого, але ні-ні, та проскакує це в розмовах усіх бордянців, з якими я спілкувався останніми днями. А може поміняють, тим паче, якщо зараз заставлять ще азовців виміняти, да, тобто очевидно, що Росія готова на якісь кроки під тиском, то, можливо, і території далі підуть. Враховуючи кількість полонених, про яку каже наша сторона, то там не лише азовців, там і морпіхів можна обміняти, і навіть тих, хто ще з 14-15 року у них в полоні у в'язницях сидить. Тобто там досить такий потужний обмінний фонд. І якщо наші військові і цивільні повернуться з полону, серед яких будуть і бердянці також, то це вже буде досягнення, і ця операція вже буде цього вартувати. Друга топ-тема, яка викликає зараз і питання, але все одно її не можна не обговорити. Павло Іщук, колишній редактор газети «Город», колишній прес-аташе Бердянського виконкому, нинішній, так би мовити, заступник мера Бердянська, який часто дуже виконував обов'язки мера Бердянська, закінчив свою кар'єру у органах самопроголошеної влади. Вчора телеграм-канал Вікторії Голіциної випустив повідомлення, що після вибуху о 5 ранку в центрі Бердянська загинув Павло Іщук. Били, не добили, і ось дібралися таки. Особисто я чогось дуже сумніваюся, що це інформація правдива, але ніхто і з орко-каналів, ніхто навіть не намагався спростувати. І сьогодні, тобі там надійшла якась інформація, яка вже так натякає, що, в принципі, може так воно і було. Розкажи, що... Зразу казали, що, що робити Павлу Іщуку о 5 ранку десь в центрі міста, але кажуть, що в нього був такий ритуал,
Він о 5 ранку дійсно виходив, прогулювався містом чи робив пробіжку. І тому це, ну, якось може свідчити про те, що дійсно з ним вже не все так гаразд, як він собі уявляв ще день тому. Але вже пройшла доба і не з'явилося принаймні 5-секундного відео, де він би сказав, що Україна бреше, зі мною все гаразд, ось я працюю і так далі. І враховуючи це, ми можемо зараз якби трохи побалакати про це, як про доконаний факт. Але пам'ятаєте, коли вибухнула автівка цієї жінки, там Світлани, яка організовувала вибори і так далі, то про це одразу почали всюди писати, публікувати. Зараз тиша якась. Цікаво, чому. І ще мені так складно, ти сказав, на пробіжку, складно уявити Ящука, який бігає. Швидше ходив, ніж бігав, мені здається. Бо він ж останнє там відео, яке з ним було, ну він так. Там ледве стояв з паличкою. Тому, може, просто вже старий, прокидається там у четвертій. Не старий, а підбитий. Підбитий, прокидається рано, да. То про да, в нього ж були проблеми з опорно-руховим після попереднього замаху. Я про те, що казала Катерина. Якщо це була операція українських там спецслужб, то, можливо, про це повідомили б одразу. Але, ну, всі ці зрадники, там, колаборанти, вони ж дуже часто стають і мішенню для російських спецслужб. Тому не факт, що якщо з Ящуком щось сталося, то це попрацювали саме українці. Цілком можливо, що він там перейшов дорогу комусь там. Та хоча просто підтвердили, так чи ні, ну цікаво ж. Я хотів лише додати, що да, Павло Ящук це був один з перших, хто публічно перейшов на сторону Росії, хто почав співпрацювати з окупантами. Раніше він також до повномасштабного вторгнення неодноразово висловлював такі ватні свої ідеї, явно з нахилом на проросійську якусь риторику, тому ні його поведінка, ні його кінець, якщо він так і стався, він не викликає жодних питань. Все закономірно. От мені цікаво після цієї історії з Ящуком, там перший раз його підбили, ну нічого не помінялося. Можливо, тепер хтось почне боятися, бо є ще, ми всі знаємо, журналісти, депутати, депутатки, які дуже активно підтримують окупантів, не соромляться так в своїх висловлюваннях і підтримують військових російських. Чи буде дійде до них черга? Ну, я, чесно кажучи, думаю, що вони і так постійно бояться, але, звичайно, якщо з людиною такого статусу відбуваються, ну, подібні речі, то це нова хвиля того, що, ну, тобі потрібно переживати. Звичайно, ти постійно там в напрузі очікуєш чогось поганого. Ну, там, очікування смерті гірше за саму смерть. Тим паче, що вони ж самі говорять, що Бердянськ – це глибокий тил, і там спокійно. Так, да, заспокоюють інших, хоча самі себе не почувають небезпеці. А пройшло вже, да, там, більше 2 років, а в Бердянську все одно залишаються люди, котрі здатні, ну, таке робити. Ну, це дуже сміливі люди. Так, да, не просто внутрішньо переживати за Україну, а так, робити такі речі. Так, це просто, ну, це топ. Ну, і поки спротив там живе, є надія, що так, люди нас чекають, треба як можна швидше повернути цю територію. Поки там живий активний спротив. Це про що значить? Наступне. Росіяни знову підвищують комуналку. От протягом останнього місяця підвищилася ціна на газ, на воду, на вивезення сміття, послуги з обслуговування придомових територій, доставка газу там включилася. Виявилося недешево навіть при заключити договір. Не те, що сплачувати ці комунальні послуги, а навіть за папірець тобі треба заплатити. Росіяни постійно будували свою пропаганду на те, що комуналка, от що-що, а комуналка точно буде дешевша. І тут вона, не можна сказати, що це всі гроші світу, але от постійно, щомісяця, щось та дорожче. І те, що воно зупиниться на якоїсь відмітки, ну, тобто гарантії взагалі немає. При тому, що воно збільшується кожен раз по-тихому. Просто все, ми вирішили, збільшили. Газ стане дорожче, бензин стане дорожче, там проїзд стане дорожче. Нікого нічого, ніяких обговорень. Найчастіше просто не стане, а став дорожче. От як з водою або з газом. Все там, всередині липня кажуть, це з липня вода вже дорожче. І водовідведення також. Всередині серпня кажуть, так, з 1 серпня у вас нові ціни на газ. І подорожчання
було б наче і більш-менш окей, там логістика, ще якісь ризики і так далі. Але якби хоч була якість цих послуг, але підіймати тарифи на воду, якої постійно немає, підвищувати вартість електроенергії, яку постійно вимикають, інтернет, у якого, ми всі знаємо, яка там якість, швидкість інтернету, який там зв'язок. Тобто якість цих послуг все гірше і гірше і гірше, а вартість все вище і вище. І це найбільше обурює людей. Коли ми читаємо коментарі під цими оголошеннями в окупаційних пабліках про чергові відключення, люди пишуть, то хоча б тарифи не підіймали. І от у мене немає питань до проукраїнської аудиторії, до наших земляків, які там вимушено залишаються, але от якраз до ватної аудиторії, у цієї великої кількості гастролерів, які переїхали з Росії в Бердянськ уже жити, невже їх все влаштовує? От у нас, згадайте, тільки будь-яке повідомлення до повномасштабки про можливе підняття тарифів, соцмережі горять, на вулиці люди виходять, йдуть запитувати до мера, звертаються до депутатів, зараз повна тижа, при тому, що дійсно більшість подорожчань постфактум вже відбувається. Бо не можна бути незадоволеним, не можна бути незгодним. Я в контексті обговорення окупації Бердянська і визволення Курська задумався знову над цією фразою, що ми настільки схожі, настільки близькі народи, про що нам постійно російська пропаганда каже. І оце от поведінка бордянців, коли росіяни зайшли в наше місто, це незгода внутрішня, мітинги, протидія росіянам, яка вже триває там більше 2 років. І абсолютно рабська покора нашим представникам ЗСУ від місцевого населення Курщини. Які ми нахрін з вами там однакові, які ми братські народи? У нас абсолютно немає нічого спільного. На оцих прикладах ти розумієш, що спільного між нами немає. Якщо повернутися до тарифів, то там не тільки комунальні послуги та інтернет подорожчали, але якась просто незрозуміло, що відбувається з паливом. Бензину то просто немає, то є лише один, і ціни теж підвищуються, причому не лише на окупованих територіях, а по всій Росії. Так, минулого тижня країна бензоколонка знову підняла ціни на паливо. Коли вони встановили раніше стелю цін, не може окремий вид палива коштувати дорожче, ніж там обумовлена ціна. Для мене було логічно, що скоро дійде до того, якщо вони не підніматимуть ціну, що паливо просто пропаде. Воно до цього дійшло. Звичайно, вони казали, це просто там перебої з логістикою, що на заправках Бердянська залишився тільки бензин АІ-95. І ось так, подорожчання в країні, яка є лідером у видобутку нафти, і вона не може забезпечити населення дешевим пальним. Так, воно дійсно ще дешевше, ніж там на території України, але в принципі тенденція... Це скільки ж його не завозили, що воно починає закінчуватись. Бо я вам кажу, що... Це було для мене одне з найбільших відкриттів, те, скільки взагалі палива в кожній цій заправці. Бо були величезні черзі, пам'ятаєте? І вони змогли кожній автівці тоді з Маріуполя наляти по 20 літрів, при тому, що запасів, здається, і не було. Тобто це там з донышка черпали. Потім же ж, коли Росія там вже там 2 роки, вони за цей час мали ці резервуари понаповнювати, і вони, виявляється, вже закінчуються. Значить, довго не заповнювали, значить, довго вже невигідно було продавати по тим цінам, і вирішували, що краще взагалі не працювати і очікувати, коли дозволять цю відмітку, встановлену раніше Балицьким, якось перейти. Бо, як ти сказав, у країни бензоколонки дійсно серйозні проблеми, і були новини, що Росія обмежила експорт палива, і що там Мосбіржа зупинила торги, що третина російської залізниці стоїть без руху, і це все має відбиток, відкладає на логістику, і, можливо, тепер вони більше на військові рейки поставили це, і паливо туди йде. Цивільні, мені здається, ще побачать наслідки цього, бо немає палива, порушена логістика, не будуть завозити товари, медикаменти, яких і так не дуже багато, і так далі, і так далі. Ми сьогодні вже обговорювали, що по зарплатам проблеми не виплачують, і ось сюди ще підвищення комуналки, тобто
ну, здається, що от проблеми фінансові, про які казали, що вони там настануть ще пару років тому, ну, здається, оце от дзвіночки того, що все-таки з грошима на Росії не все так добре. Криза на обличчя. І по тим же інфраструктурним проєктам от все зупинилося, так? Якщо брати щось глобальне. Оце вони мучають одну гору біля оглядового майданчика в Бердянську. Там три людини, де працює, да? Три людини, кожного дня за те викладають фото, там трошки залили бетону, сфотографували, оце роботи йдуть, йдуть. А чогось такого глобального, ну, дійсно не відбувається. А що там з ремонтом спорткомплексу? Теж затишся тепер? А от треба подивитися, бо я давно не згадував. Недавно про це вже не згадують. Ну, теж. Якби відкрили, вони точно про це повідомили. Ну, не відкривали, ну я не зустрічав. Да, життя стало на паузу вже не тільки для українців, котрі там живуть. Життя стало на паузу і для росіян, котрі там живуть, і для всіх там цих, да, приїжджих депутатів і інших там говорящих голів, котрі так все розповідали красиво. Тиша. На цьому тижні росіяни заявили про створення та реєстрацію 16 національно-культурних товариств Бердянську. І все це під гаслами миру в усьому мирі, дружби народів та іншими брехливими речами у виконанні росіян. Але там явно когось не вистачає. Ну, в українському Бердянську було б непогано, якби, згадати про українців, але там затикають рота всім, хто хоче чути і бачити щось українське. При тому, що пам'ятаєте відео з Курщини, де жінка розмовляла українською з військовими, а чогось українців вони не включають до цього, да? Я розумію, для чого це було росіянам, обов'язково там треба було створити, що нас усі народи підтримують, хоча мені навіть не хочеться перераховувати ті товариства, які там значаться. Більшість цих країн, які значаться в цьому списку, вони на державному рівні, вони підтримують якраз Україну, там, розумієте? Всі ці товариства в Бердянську, я знаю, що точно створювалися під тиском. Дуже багато людей там немає. Ну, не можу сказати, що я впевнений, але в деяких цих організаціях там буквально по 3-4 людини, не більше. І там все це потрібно лише заради назви оцих тут країн. Хоча дійсно тих, з ким вони дружать, там немає. Там товариства Північної Кореї, там Білорусі, здається, немає. І всіх інших поважних в лапках держав, які там дійсно підтримують країну-окупанта. А мені це згадує Радянський Союз, це соціалістичні республіки, різні народи, розвага від Артеку 80-х років. Ну, мені здається, взагалі, план просто замазати певні там держави і, ну, певні національності в тому, що зараз одноосібно витворяє Росія на території України. Тому, звичайно, ті люди, які приймають цьому участь, вони, ну, не викликають жодної поваги, але, ну, не можна по ним порівнювати всі ті національності, які тривалий час співіснували мирно на території вільної України в межах Бердянська. І тому, можливо, це і не топ-новина, але мені хотілося про це якось трохи проговорити, не більше того. Білоруси там, до речі, в списку теж є. Дійсно важлива тема – це закриття росіянами гуманітарного коридору Колотилівка-Покровка. І це дуже сильно б'є по бердянцям, які виїжджали і хочуть виїхати, причому обирають більш короткий, більш бюджетний варіант через територію Сумщини. І тепер їм потрібно робити більше коло. Там не тільки більше коло, там же раніше ти просто виїхав і приїхав на пункт. А тепер ти маєш виїхати, пройти митницю Росія-Білорусь, а потім вже йти на цей пункт перетину Білорусь-Україна. Тобто додається ще такий фільтраційний вузол, на якому ти можеш, ну, не пройти. Ну, тобто зараз єдиний пункт пропуску не через Європу, це пункт пропуску через Білорусь, вона називається... Мокрани-Доманове. Мокрани-Доманове, так. Ну і як нам пояснювали, що це не якийсь там зелений коридор, це саме митний контроль між Україною і Білоруссю. Зелених коридорів, гуманітарних коридорів немає, ну хіба що для курчат зараз в бік України. А це звичайна митниця між Україною та Білоруссю, і
одна єдина, яка працює, яку можна перетнути. Там буде фільтрація. Зараз не знаю, чи є там вже ФСБ російські, але білоруські спецслужби будуть точно. Ну і це в один кінець працює, вірно ж? Так, так. Це те саме, що і на Колотилівці, тільки білоруські спецслужби замість російських, і тобі треба не лише через Росію приїхати, заїхати в Білорусь. Там так само треба пішки переходити, так само зустрічають волонтери, ну тобто те саме, лише на кордоні з Білоруссю. Я ще не зустрічав в чатах бердянських перевізників інформацію саме про цей маршрут, але я впевнений, що воно найближчими днями появиться, або може просто я такий неуважний був. Ми також зі свого боку спробуємо зібрати всю можливу інформацію про цей маршрут. Як туди доїхати, які потрібно з собою мати документи, з чим прийдеться зіштовхнутися українцям, які хочуть потрапити до підконтрольної частини саме через Білорусь. І найближчим часом ми все це оприлюднимо на ресурсах «Бердянськ-24». І найголовніше, як це зробити безкоштовно? Так, ми нещодавно дізналися, що така можливість теж є, зокрема для бердянців. Знайшли волонтерів, які безкоштовно допомагають не евакуюватися, це просто виїхати з ТОТ на підконтрольну територію України. Раніше через Колотилівку, зараз через цей пропускний пункт в Білорусі. І подробиці ми зберемо інформацію, оформимо її і оприлюднимо трохи згодом. Ми сподіваємось, що новий формат подкасту зайшов нашим постійним слухачам. Ми будемо також обговорювати найголовніші новини, пов'язані з Бердянськом. Також можете присилати свої питання, чутки. Також спробуємо цьому приділити увагу у своїх ефірах. Підписуйтесь на наші соцмережі, залишайтеся з Бердянськ-24 і до наступних зустрічей. Всім дякую за увагу. До побачення. Гарного дня. Пока.